Для терору росіянам будь-які засоби підходять. Застосовуються не тільки ж крилаті ракети, застосовуються ті ж самі ракети до комплексу С-300. А ще протикорабельні комплекси БАЛ та ракети Х-35. Що про них відомо? Ці береговий тактичний комплекс БАЛ, він взагалі був як нелюбиме дитя. Цей протикорабельний комплекс росіяни притягнули на Брянщину. Регіон, де ані моря, ані портів. Але навіщо? Це питання відслідковості, тому що да, воно дійсно актуальне. І це може бути, знову ж таки, одна із загроз для наших міст, для цивільного населення. Адже комплекс випускає протикорабельні ракети Х-35. І для нашої системи ППО це виклик. По-перше, висота польоту, вона вкрай низька. По-друге, система наведення. Заводські установки Х-35 – наведення на контрастну ціль. А контрастна ціль – це кусок заліза, корабель на фоні води. Питання, на якій висоті він буде летіти. Тому що в тих містах перепад висот там 150, мабуть, навіть 200 метрів. Як вони цю проблему вирішили, я, чесно кажучи, не знаю, не здогадуюся. З цими комплексами пуляли по Миколаєву, по Одесі. По Миколаєву пуляли по зерносховищам. В Одесі вони влучали по порту, а порт – це багато заліза. Що ж тоді буде орієнтиром для ракети на суші? Ані моря, ані кораблів, а залізних об'єктів безліч. Тож росіянам довелось модернізувати Х-35. Росіяни дуже активно працювали над тим, щоб модернізувати цей комплекс і отримати можливість застосовувати його по наземним цілям. БАЛ і той же самий «Бастіон» він використовувався і з Кримського півострова, і використовувався з Херсонської області, з території, саме по наземним об'єктам. Але ефективність такого застосування, вона була дуже низька. Тому що ці комплекси насамперед призначені для боротьби з морськими цілями. Це протикорабельний комплекс. Але їх перетягнули до сухопутних кордонів, аби збільшити кількість ракетних ударів. Поки виробляються інші крилаті ракети та балістика, паузу вирішили заповнити протикорабельним озброєнням. Хоча й класичні снаряди для ракетного тероризму росіяни виробляють прискореними темпами. Вони десь виготовляють там 40-30 ракет, в залежності від типу. Менше, наприклад, тих же самих кінжалів, там до 6 одиниць. Але рівень зараз виробництва, він навіть трішки більше, чим це було до війни. Те, що виробляється, воно зразу йде в війська і знову ж таки застосовується. Останні удари показали, що, наприклад, крилаті ракети, ми вже бачимо по решткам цих ракет, це ракети, які були виготовлені в квітні цього року. Є в Росії ракети, які ще довго не закінчаться. Зокрема, С-300. Вони спершу були частиною протиповітряного захисту СРСР, а потім Росії та більшості пострадянських республік. Західних технологій виробництва не потребує, і виробляють їх росіяни не для захисту. С-300 регулярно прилітають по прифронтових містах. С-300, вони недалеко літають, тому там, де нема Петріота, там, де нема Самтімамба, там вони ще С-300 вражають наші міста, наших людей і таке інше. Запоріжжя, Дніпро, Краматорськ, Слов'янськ – це далеко не повний перелік міст, які щодня потерпають від С-300. А ще є кинжали та цілий набір ракет із приставкою «Х». І Росія теж їх виробляє попри санкції. Тож єдиний метод протистояти ворожій зброї – готувати власну.